Камерне мистецтво у великому просторі. Виставка одеської художниці Олександри Кадзевич у Дніпрі запрошує зробити пару зайвих кроків у той бік. Ці кусочки, які-то можуть бути остатки от випілених каких-то, я не знаю, балок. В общем-то, я їх нахожу, і у мене велике кількість друзів, знайомих, які знають, що я дуже ціню небольшие какие-то обрезки или просто интересные такие старые высушенные деревянные поверхности. Дерев'яні брусочки замість звичного полотна, дивакуваті сюжети та камерний формат. Саме таким є мистецтво Олександри Кадзевич. Художниця, майстерня якої поділена на маленькі тематичні кімнати, вперше знайомить свої роботи з великим простором. Мене дуже вдохновляє фактура дерева. И сами объекты – это все найденные какие-то деревяшки с уже существующими порезами и какими-то искажениями, выпиленными частями. В общем-то, меня очень вдохновляет и притягивает вот эта вот форма. Не знаю, довольно-таки я уже 10 лет занимаюсь практикой именно коллажирования и живописи на вот деревянной поверхности. Дніпровський арт-простір художниця опановує вперше. Сама одеситка. Сьома персональна виставка Олександри – перша за межами рідного міста. Много зрителей, которые уже посмотрели выставку до открытия, каждый мне рассказывает какие-то свои истории о работах. И это самое интересное, потому что они не объясняют эти сюжеты. То есть там что-то происходит, но он такой едва уловимый, и может быть тысяча вариаций, что именно. Подобається незвичне поєднання картини з колажем цих двох технік, тому створюється дуже цікаве враження. На самом деле впечатлительно. Это что-то новенькое. Ну, я такого на самом деле ещё не видел. Первый раз встречаюсь с таким. Мне тоже хотелось почути, що вона розповість про свою роботу і про свої як методи роботи, так і власне, як фізичні методи роботи, так і якісь емоціональні та саме мистецькі методи роботи. Мені сподобалось, вона цікава дуже і по-різному. Я не люблю розказувати, об'яснювати сюжет, тому що там достатньо багато інформації заложено, і приблизно русло можна розуміти, о чому йде річ. Там є і вирізки з газет, тексти, є сюжет, є фігури, є такий немножко сюр і хаос твориться. На роботу з деревом Олександру надихнула творчість відомого українського художника Валентина Хруща. Своє перше знайомство з новим матеріалом у 2010 році художниця пам'ятає досі. Я увидела у него вырезанную такую рыбку на дереве, он тоже, в общем-то, часто что-то производил с дерева, но это были большие объекты. И я вот помню, что в тот момент я попробовала, и с тех пор, наверное, это постоянно присутствует. Робота над виставкою розпочалася ще у 2016 році. У залі представлені майже усі роботи з майстерні художниці. Сюрреалістичні сюжети авторка підсилює не менш цікавими назвами. С работами отдельно работают названия. Они очень тоже могут правильно направить зрителя и как портал такой открывают, куда ты еще можешь делать шаг и, в общем-то, еще погрузиться. Здесь, по сути, как можно такой вот собрать как карту человеческого опыта вот этих всех движений. И несколько лишних шагов, это, знаете, что-то такое совершенно незаметное, но то, что, в общем-то, ты уже не можешь зафиксировать и остається такий отрізок для якогось свого трактування. Показ триватиме до 12 жовтня у галереї «Артсвіт». Мені захотілося відмовитися від фігуративних якихось образів і розказувати і сюжет, і історію тільки благодаря цим словам. Але вони працюють разом, тобто кращі з кращих, психотерапії. Ну, тут мені подобається, що вони працюють, як, знаєте, кросворд, який ти розгадуєш, і потім ти сам для себе знаходиш зв'язки між цими словами. Ось такого виду живописний колажний кросворд.